Безумовно, в нас постраждали декілька населених пунктів. В загальному 14 населених пунктів постраждали найбільш гостро. Найбільш проблемними є наступні населені пункти, де 80% до 80% населених подвір пошкоджені. Так, зокрема, найбільш критична ситуація в селищі Королево, де із 2500 дворогосподарств близько 2000 отримали збитки. Майже 70% всіх пошкоджених дворогосподарств отримали пошкодження повністю цілої криші, які дещо не дозволяє локально вирішувати дані проблеми, потрібна повна заміна криш. Більш детально будуть проводитися обстеження і буде ясно вже точніше з квадратними метрами. Теково ситуація дуже складна. Олешник ситуація, близько 1000 дворів отримали ушкодження. Сасово близько 200, і є багато сільських рад, де 10, 20, 50, Велика Палать 82 двори. В загальному більше 5000 дворів зараз отримали ушкодження. Перша необхідність – це звернутися на сільську раду. На сільській раді є відповідні заяви і є відповідно бланки актів обстеження житлових будинків. Для чого це потрібно? Перше, щоб зафіксувати і визначити розміри шкоди. Друге, ці акти ми плануємо передавати для того, щоб нам допомогли фінансово, допомогли компенсувати з різних джерел. Це, зокрема, і обласний бюджет, обласний резервний фонд, і будемо клопотати. Вже є домовленість з губернатором, який після отримання повної інформації буде зв'язуватися з Кабінетом міністрів, щоб надати статус надзвичайної ситуації в Виноградівському районі і щоб ми могли отримувати фінансування з резервних фондів державного бюджету. Безумовно, при шкоді у 70 мільйонів, а така приблизна шкода населенню і установам нанесена, повністю всю суму ми не отримаємо. Я після всіх зібраних інформацій будемо виходити на районну раду з рішенням про скликання позачергової сесії, виділення коштів з усіх резервів, які в нас є на території району, для того, щоб допомогти людям. Не менше 650 гектарів пошкоджених сільськогосподарських угідь. Близько 200 гектарів багаторічних насаджень садів. Це лише у фермерських господарствах, це лише у тих установах, які мають великий статус, більше 2 гектарів. Про пошкодження теплиць, про пошкодження особистих селянських господарств поки що комісія не підрахувала, але пошкодження є набагато більші. Станом на сьогодні є в нас зафіксовано і 7 чоловік, постраждавших від градобою. Всі тілесні ушкодження є незначного характеру, люди в стаціонарах не лікуються, отримали першу медичну допомогу і знаходяться зараз на домівках. Але 7 випадків постраждавших від градобою у нас в Виноградівському районі зафіксовано. Розмір допомоги поки що не визначений. Чи це буде грошова допомога, чи це буде матеріальна допомога у вигляді покрівельних матеріалів, поки що не визначено, але допомога якась мінімальна буде. Перше, що потрібно людям, це звернутися на сільську раду, оформити дефектні акти і не чекаючи допомоги, тому що сільські бюджети пусті, районний бюджет не пустий, але з тими коштами, які у нас є, ми не зможемо все забезпечити. Розробляються механізми і кредитування, пільгового кредитування. І після того, як буде дефектний акт, звідки би не прийшло фінансування, воно буде направлено лише за наявності дефектних актів пошкоджених приміщень. Тому що є деякі депутати, які дещо неправильно трактують і говорять, ви сфотографуйте і все. Сфотографувати не досить. Потрібно оформляти належним чином, оскільки це будуть державні кошти, вони відповідним чином будуть і контролюватися їх використання.
людям після того, як склали акт, не потрібно чекати іншу, другу, третю, п'яту комісію, можуть, в кого є можливість, безумовно, своїми силами приводити в належний стан будівлі. Після того, як актом зафіксовано, гроші, які б не прийшли, чи це 1 гривня, чи це 100, чи це 1000, чи це 5, по даному акту вони вже прийдуть. Людям не потрібно чекати ніяку іншу комісію чи інші якісь розпорядження. Статус надзвичайних ситуацій видається Кабінетом міністрів. Для того, щоб голова обласної адміністрації мав право просити призначити даний статус, йому необхідно точну кількість пошкоджених дворогосподарств, квадратних метрів, майна, сільгоспугідь і так далі, тому подібне. За ці 3 дні до п'ятниці ми маємо зібрати всю інформацію, подати губернатору, щоб він на понеділок виходив на кабінет міністрів з пропозицією про присвоєння такого статусу.